В Україні цей вид спорту з'явився досить нещодавно. Суми приймають 6-й національний чемпіонат з кендо. Цього разу на змагання з'їхалися близько 40 спортсменів з Дніпропетровська, Харкова, Вінниці, Красноармійська та Львова. Цікаво, що в єдиноборстві немає вагових і лише 3 вікових категорії. Діти від 8 до 14 років. И вот 14 идет, до 16 это идут юниоры. Дальше 16 это уже идут взрослые и до бесконечности. То есть молодой парень может выйти из взрослым уже дедушкой. Вот. Просто критерии оценки поединка будут чуть-чуть другие. Потому что все-таки молодость это быстрее, выше, сильнее, а старость это уже мудрость. На світовому рівні українські спортсмени роблять перші кроки, а на європейських змаганнях виходять в лідери. На європейському рівні ми приймали участь у декількох чемпіонатах Європи з кендо, приймали участь в чемпіонаті Європи з магіната і виходили до 1/8 в чемпіонаті Європи з кендо. Для мене це пізнавання себе через меч, через фехтування один з одним, тобто це такий діалог друзів між собою. Секція кендо у Сумах діє лише півроку, а сумчани вже здобувають призові місця. У мене мама побачила об'явлення в маршрутці і пропонувала мені позайматися. Я прийшов, подивився, мені понравилось, почав займатися. Хожу вже 2 місяці, і вже 2 місяці вже в чемпіонаті України участвую. Єгору подобається кендо, бо відчуває себе середньовічним лицарем в обладунках. Люди, когда они дерутся, они носят такую защиту, как доспехи. Ну, и когда противник наносит им удар, то им этого не, это ничего. Серед учасників і представниці слабкої статі. Для Євгенії Кулик з Харкова це вже 4-й чемпіонат України. За 3 роки наполегливих тренувань вона здобула перший дан. Это не научиться драться. Кендо – это искусство, это кендо, путь меча. Ну, это путь, это все принципы кендо вы переносите в свою обычную жизнь. Ну, зуби я сейчас раскрою, чтобы можно. Ну да, я стала спокойней. У фіналі змагань серед дорослих перше місце здобув киянин. Сумчани ж вибороли срібло і бронзу серед дітей і юніорів відповідно. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.